Привіт усім! З вами на 9-му каналі Юлія Бублик та мій прогноз погоди на четвер, 1 лютого. На старті останнього зимового місяця у Дніпрі сонячно, без опадів, але трохи вітряно і дещо прохолодно. На термометрах слід чекати від 4 морозу до 2 тепла. Вітер зміниться на південний і дмухатиме з потужністю 9 метрів на секунду, а тиск атмосфери тим часом триматиметься меж норми. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По Дніпропетровщині також сонячно і без опадів, але на заході та півдні області вранці можливий щільний туман. Він скоротить видимість до 1 кілометра навколо. Марганець та Нікополь у четвер матимуть різні температури. Мінус 3 плюс 2 градуси у першому регіоні, мінус 4 плюс 3 передбачається в другому. При цьому південний вітер розженеться до 8 метрів на секунду, а тиск атмосфери буде доволі високим. В Кривому Розі та Жовтих Водах тиск у межах комфорту, але нічна температура найнижча по області – 6 градусів морозу. У день тут передбачається 2 і 1 тепла відповідно, а вітер надвечір сягатиме 11 метрів на секунду. В Кам'янському, Новомосковську та Павлограді він набуде 10, 8 та 7 метрових поривів. Вночі у цій частині області термометри зафіксують 3 градуси нижче нуля. За світлої пори доби тут очікується плюс 3, плюс 2 і плюс 1 за Цельсієм. Атмосферний тиск буде за високим. На тепер це всі відомості про погоду. Усміхайтесь разом із сонечком, вірте у себе і щасти вам у кожній справі. До зустрічі!